Давайте, друзья, всім здрасте. Об'ясню, покажу примерно, що у мене виходить, щоб було понятно. Я хотів спочатку 11 метрів зробити ширину. Ну, 11 метрів ширина у мене виходить ось отут, а от трубка. Получається, тут рядом колодязь, ну, ніяк не виходить, дуже близько. Поэтому пришлось сделать, уменьшить 10 метров. Также. Спрашивали, зачем я спилял горох. Потому что горох получается не туда, не сюда. Вот он был. Он у меня получается в ангаре. А так и писали, та типа уменьшить. Ну что же уменьшить мне на 8 метров? Ну что это за ангар? Он маленький будет. Мне хотя бы, чтобы то на... Да, если в бігбеги цю половину тут насипью, то он 150, может, до 200 влізе. То есть вот так. Что я сделал? Получается, размітив 10 метров, длина ангара 12 метров. Ворота в ангар, ось ворота, ровно 5 метров. Щоб, допустим, если машина, ті ворота я розширю, там будуть откатні ворота со временем. Я їх розширю метра на 2 ще, щоб машина нормально заїжджала, не цілилась, в 5 метрів нормально буде заїжджати. Тут висота у нас буде 5,50, поэтому любий КАМАЗ заїхав, висипав і все, чи КАМАЗ, чи КРАС, заїхав, висипав, а там уже потом мы туда понадкраем, понасыпаем бигбеги, даже можно бигбег на бигбег у высоту, если будет какая-то кара или тракторист, ну то уже другая история. Ну да, так и получается. Вот я точно все разметил, сейчас еще отмерим 90 градусов и все. А тут, а с этой стороны, вот выходит, тут тоже стоит колонна. Вот, тут стоп стоит первый, тут будет ферма и тоже житима крыша двускатная. Аж сюда. А сам ангар начинается, вот стенка будет продолжаться, профлистом зашьется, и вот сюда это будет ангар. Вход из вагона будет, я думаю, где первое окно. Это будет изнутри из вагона, с кормоцеха, вход сюда в ангар. Если зима, вьюги, мороз, тут будут ворота закрыты, а вход будет оттуда. Чтоб я взял, что тебе надо, у меня и тут будет крупоружка, я себе заказал еще одну крупоружку, такую, как у меня есть, чтобы была. Тут буде і там буде. І оттуда заходить. Тут, я думаю, со временем, ну не знаю, дядь Саня каже, давай такі ворота поставим, ну розпашні, а мені б хотілося і сюди б зробити откатні, щоб я ці 5 метрів здвинув на ті 5 метрів. Тобто якраз розстояння б хватає снаружи, щоб вони катались. Ну, то вже дойти до цього треба. І також я це переживаю, чи вийде в мене біля пенька там пробурить одну свайку. Ось вона в мене, ця свая. Ось виходить тут, а прям. Ну, може воно якось між корнями попаде. Ну, а потім вже позже будемо її викорчовувати. Тут в мене виходить, це раз дерево. Ось два дерева я, це Сашко ще зрізав. І ще десь одне, ось. Отут, це ми обрізали, тут абрикоси були старі, це треба ж буде його якось або викорчовувати, або щось з ним робити. Із усіх маленьких труб ми зробили отакі дві пачки труб. Ось перша пачка, це настойки 5,50 і 4,50, і на ферми вон пачка труб і по 5,50, їх ще треба зварювати, щоб були по 11. Ну, будемо тепер укорачувати чуть-чуть, тому що виходить в нас 10 там с хвостиком ферма. Вона ж буде йти під градусом, поэтому так. І начав дядь Саня зварювати їх в кучу уже всі підряд, маленькі, тоненькі, які там на якісь связи підуть, діагоналі і так далі. Ну, тобто, щоб не маленькі куски, а здорові куски зразу відрізати, як треба, і все. То есть зараз будемо пробувати бурити повністю все по периметру. Тут, а от де в мене 4,50 стовби стоять, тут вони стоять на розстоянні 2 метри. От ферми будуть стоять на розстоянні 2 метри. І там так само я понарисовував теж 2 метри. Ну, ося, друг напротив друга, от метки стоять по 2 метри.
Ну, я думаю, тут мене побуриться без вопросов. А там, як ото і де пеньок, там, звісно, можуть бути вопроси, не знаю що. І тут у мене треба буде вирізати болгаркою, це залівку бетонну, що ми з Сашком заливали, як плітку сюди вложили. Маленький кусочок вирізати і теж пробурити його, щоб це, тут якраз стакан виходить, от, отут фундамент. Ну, то есть, так. І зараз ми, поки я все проберу, потім завтра, думаю, якщо все нормально, залью і повкидую закладні, хай виставиться. А це время, поки воно буде виставитися, ми вже, у нас все готово на ізготовлення ферм. Будемо варити ферми. Зробимо длинний стол, ну то я теж буду показувати, і варити ферми. Поки ферми поваримо, це все схватиться, і в нас на монтаж повністю буде хватати всіх стоїк, всіх опор і всіх ферм. Ферми будуть 5 штук центральні. 50 см висота ферми, крайні ферм не буде, тому що тут опора, он як в тому випадку, через кожні 2 метри. Стойка, там просто наверх кинем трубу, там ферма, вона не буде працювати як ферма. І так само тут, а вона ферма, однієї ролі не буде. Єдине напроти ворот, тут я покажу, як я потім зроблю, а так теж ферма не буде являтися як ферма. Тобто теж кинем труби наверх. А тут от 5 оцих ферм нормальних. По центру мене спрашували, а по центру опори будуть? По центру опор не буде, бо ферми такі, ну, з хорошого металу, хороша товста труба, і ферма усилена, вона не нуждається в опорах внутрі. Ну і хорошо, навіть любим там тракторцем чи чим заїхав, розвернувся, якщо треба, укрутнувся, а не обминаєш ці всі стовби. Коротше, отак. Ну що тоді, пробуємо бурити. Начнемо отам під вагоном, або отам, мабуть. І будемо пробувати все повністю пробурювати. Висота буріння, зараз я поміряю, скільки вона виходить. Я буду по самі не балуюся бурити. Ну, 80 см. Хотів насадку ставити, щоб типу метр, ну, думаю, 80 хватить з головою. А може потім подобурюю ручним, мене глубже, може ним, ну не знаю. Я побурю, потім водою їх пролью, щоб все хорошо, воно там сіло від води, а потім будемо вкидувати арматурку туди, заливати ще й закладну з 4 арматурами. Ну, тобто, думаю, отак. По дровам писали, я дрова ріжу по возможності, появилось свободне время, пішов, почекрижив трошки. Богдан поміг, подержав, почекрижив. Там мені ще на 2 підходи і все. І також по салу спрашували, насчет сала. Дуже багато дзвінків насчет сала. Хто заказує по 5, по 10 кілограм, хто 20, а один навіть зі спини 16 кілограм. Мій вам совет, не заказуйте багато. Візьміть потрошку, візьміть там по 2 кілограма, по 1,5. Поїли, потім опять подзвонили, заказали і все. Зачем воно у вас буде старіти і так далі. Ви спокійно собі попробували, все понравилось, все вас устроїло, опять подзвонили на следующу неділю. Ну, зараз, звісно, очередь на, по-моєму, місяць навіть більше. На місяць навіть більше, да. Но, в принципі, в будущому по чуть-чуть беріть, і воно чаще буде отак в очередь йти, і всім хвататиме, і всі будуть пробувати. Ціни в нас поки не дорожатимуть, бо заказують у вас на следующу неділю подорожати на. Ні, ціни поки так і є, і піднімати їх не плануємо. У нас нема реалізації тут із салом, але все одно залишається. От іменно м'ясо улітає, а сало залишається. Не знаю, чого так. А так нам буде удобно. Кому треба, сало заказує, кому треба, м'ясо. І по почті, і тут, і воно, ну, тобто, везде багато покупателів, тобто все буде уходити. Всім хватить, не переживайте, не гребіть ви так багато. По чуть-чуть, но чаще. Ну, тобто, так все. І по цінам я там все розказав, тому що дуже багато пишуть мої жінки, які ціни на сало. Там у ролику, де написано «Сало новою почтою», там у ролику я всі ціни називаю на все, і на м'ясо, і на сало. Заходьте, дивіться, ролик там «Сало новою почтою». Все є. Сьогодні дядь Сані нема, Саня вдома. Буре скважину. Взяв у мене маленьких труб, метрів 15, і буре якусь абісінську скважину, там хоче пробурити водою. Ну там потім приїде, розпросимо, що. Ну коротше, його сьогодні немає, це ж я думаю займусь. І зараз якраз Віка дробе, і там трошки залишилось пшениці добити. А я тут, отак і живемо.
Ну що, починаємо бурити, починаємо пробувати, що і як. Начнемо, та можна з тих почати. І отак іти по очереді, ну щось таке. Коротше, начнемо тоді. Горіхи, спрашували горіхи, чи ви збираєте? Всі Віка вчора ще пособирала, ось. Ми їх потім просушимо, все позібруване. Де тут поставалося, ну вони такі лігнили. А, із віток пособирати, да, і ветки витягнемо. А так все є тут. Також, якщо купити, допустимо, ці труби, цю пачку труб і ту пачку труб, це в мене виходить на більше 2 тонн. Ну, скільки воно вийде? Зараз тонна труби, я не знаю, ну, 1027, мабуть, тонна металу нового, якщо купити. Це скільки мені треба потратити? А так все обійшлося нездоровими розходами. Так метал який, тройка, четверка, весь метал, менше тройки нема, то есть отлично. А що я хотів, ну я думав купити профіль 40 на 40, стіночка 2, ну що воно 160 гривень, ну це дуже дорого. А так із кусків, да, може воно неправильно, що з кусків, ну як не може, воно то неправильно з кусків, желательно цельне. Ну а що зробиш, чого ж я дядька не взяв, він хороший сварщик, не такий, як я, це теж можу варити, ну не так професіонально. А він все чітко позаварював, питань до нього немає. Потім зробимо хороші ферми. Оця пачка дебела труба. Тут взагалі товсті-товсті. Ось навіть він зварює. Ось зварює. Товщина труби, гляньте яка. Скільки це мені треба віддати? Тут товщина виходить 8 мм. Ось. Ну це тройка. І так усі вони, то товсті бурові якісь, то те, то тройка, то четверка. Двойки й нема ніде. Все воно товсте. Все товсті труби. А ангар нам треба. Потихоньку построїмо із нічого, построїмо нормальний, хороший, буде удобний, високий ангар. Де не треба буде цілитися, прижиматися, вжиматися. А нормально машина заїхала. Ось, навіть КАМАЗ заїхав задом, ось, заїжджає і сюди на угол висипає. Якщо маленькі газончики, зілки, він тут розвернеться, висипає в той угол, ось, дав, заїхав сюди, поїхав назад, висипав, все, і виїхав. Ну, тобто, тут нормальне місце, воно зараз кажеться маленьке, тому що воно на землі. Ми так само дом строїли, розмічаємо котельню. Та якась маленька стоїш, а як поставили стіни, то вона здорова. Так само і кухню робимо. Та вроді би маленька буде, а виросли стіни, вже і здорова стала. Тому отак. І тут ангар буде, ну, не маленький, він буде здоровий. Це він зараз так каже. Це і здоровий, і високий. Тут ще треба буде зашивати. Виходить, ж криша туди буде уходити. Оцей ось пройом, той фронтони, стіни. Тут ще багато роботи. Ну, хоча б таку конструкцію зібрати, потім обрешетку состропив, а потім профліс. Оце найголовніше зимою. А потім уже воно не мішає під кришою робити стіни. Зашивати знутрі, допустимо, там дощ і сніг, внутрі щось робиш, нормальна погода, знаружи вийшов. Ну, тобто, як ми і на роботі робили. Ми ж скільки год цим і займалися. Ну, не іменно цим, а металоконструкції, железобетонні конструкції, площадки, мости, пліти дорожні. То тягали деякі аеродроми, розбирають, возили, укладували. Ну, тобто, був маленький опит, нездоровий, маленький такий, ну, коротше, отак. Все, стартуємо, поїхали, будемо бурити усе. І подивимося, як отой пробуриться. Нормально чи ненормально.
Ось, попався шифер. Я чувствую, как я его разбиваю, шифер оцей. Да, шифер, везде шифер. Тут-то именно попало, что такой глияка. Глина какая-то сухая. Сейчас дочищу. Ну, шифер разбило. А, она же зігнула эту. На бурові. О, ну видно, куски шифера.
Вот, друзья, получается, тут камни, белый кирпич якийсь и шифер, якісь булыжники. Пробурив, пройшов їх, все нормально. И дальше добив. А тут попав, чувствую, что попав на доску. Якась доска или дерево, или корень. Сейчас буду потихоньку его пробуривать. Сейчас гляну, что там. А тут, получается, еще нигде песок не попадался. Везде идет туга глина. Тут попался на якийсь, короче, бетонный камень. Осень. Сейчас буду пробовать его выдавливать ломиком, якось разбить, а потом добуривать. Ніде піска тут нема. Ну, не хорошо для фундаментів, що така хороша почва. Коротше, діло не швидко, я щось думав, буде вийшло, але воно швидко на піску. А тут, ну, звісно, все одно хорошо, удобно, проще набагато, а так буричимо, то викапують стаканчики глибокі. Так проще. Ну, заколотим хороший бетон со щебнем такий. Буде то, що треба. Суглинок якийсь, непонятно, короче. Тут он чорна. Тут попав на камінь, зараз буду видавлювати. Ось одна ямка проблемна. Вон іде отакими от коржичками по чуть-чуть. Ось отакими. Короче, давить треба на всю дурь. Скільки можу, давлю, і ото по чуть-чуть я так виковирю. Земля дуже туга. Ну і зараз оцей основний. Тут я теж попав на корінь. Ну, воно легко корінь видовбало, викрутило і все.
Ну, получается, корни воно ще более-менее проходит. Я думал, саме хуже камни и бетон. Вон корней багато, воно його проходить. Но начинается опять эта туга спресована земля. Вон вона, що прям не розсипається, вона така як тугий пластилин. І зараз буду по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, основне вже пройшли. Вон, порубали ті корні. Зараз оце воно, там не корінь, це вже таке. Вон, земля обична, просто вона дуже-дуже туга. Я вже підтачував два рази болгаркою ножи. Нормально. Я думав, хуже. Ну, а там, я думаю, полегше піде від дерева подальше. Коротше, так, друзі, дивлюсь, пісня ця надовго. І куплетів дуже багато, тільки слов не вистачає. Думаю, не буду більше знімати, бо це, коротше, не сосредоточишся на одному. Надо і знімати, і борити, і опять знімати. А якщо я включу камеру і буду це все боритися, може півдня ролик буде. Ви будете дивитися ролик півдня? Я думаю, ні. Коротше, отак. Ну, діло йде. Діло йде і хорошо йде. Тільки треба не спішити. Зараз бур не заганять, видовбать хорошо. Гомик зараз знайду длинний. Виб'ю той камінь і далі. І так по одній, по одній, по одній. І буде ще багато, коротше, що їх. 22 штуки. Всім спасибо за внимание. І до скорих зустріч.